Комунальні проблеми 207-го будинку по проспекту Миру за тиждень практично вирішено. Нагадаємо, що під час відкриття дитячого майданчика, яке відбулося 10 серпня, жителі цього будинку звернулися до міського голови. Вже 40 років люди терпіли те, що каналізація заливає їх підвал. Крім цього, озвучили ще низку питань, які вже давно намагаються вирішити. Міський голова особисто оцінив рівень проблем та взяв ситуацію під власний контроль, і результат не забарився. На сьогоднішній день із тих вопросів, які підіймали жильці, ми, благодаря виділеним деньгам на ремонт внутріквартальних проїздів, положили лежачі поліцейські, заодно підремонтували проїжджу частину внутріквартальну, де були ями. Отремонтировали канализацию, заменили часть ввода, обследовали. В остальных подъездах проверили, прочистили, чтобы удостовериться, что там тоже нету переломов и трещин в канализации. Оформили ордера на снос деревьев и начали сносить эти деревья. Но, к сожалению, планировалось закончить работы уже сегодня. Но погодные условия, дожди помешали окончательно снести їх. Самі ж мешканці будинку радіють з того, що їх нарешті почули. Вони вдячні міському голові та комунальникам за виконану роботу. Убрали весь подвал, но это недоработка жильцов, весь свой хлам выносят вместо того, чтобы на мусор, все думают, авось пригодится. Лавочки поставили, есть где пенсионерам присесть. Помимо этого всего навели порядок во дворе, дебри были, заросли. Когда попросила начальника ЖЭКа, позвонила, и он сказал, не волнуйтесь, скамеечки будут. Сразу сделали скамеечки, все. Ну, надо покрасить, что и покрасят. Загалом на сесії було виділено 190 тисяч на поточний ремонт та майже 1 200 000 на внутрішньоквартальний ремонт. Начальник ЖЕКу номер 13 обіцяє, якщо погодні умови будуть сприятливими, то роботи з благоустрою цієї прибудинкової території повністю закінчать вже до середи.